І далі будемо говорити про ще один масштабний культурний захід. Літературні новинки, презентації, круглі столи, розваги для дітей і концерти увечері для дорослих. Цими вихідними стартує другий міжнародний фестиваль «Букспейс» на новій локації. Де саме шукати книжковий простір та на кого чекати, розкажуть організатори фестивалю. У нашій студії Алла Грибіцька, кураторка української програми та книжкового ярмарку, та Олена Юрчук, кураторка дитячої програми. Доброго вечора. Доброго вечора. Нашим гостям. Отже, давайте про локацію. Вона нова цього року. Де і як це буде проходити, і як шукати вас? Ну, цього року ми обрали фестивальний причал як центральну локацію взагалі масштабних подій міських і святкових, бо ми вважаємо, що Букспейс – це взагалі просто свято усього міста, всім треба гарно вдягатись, класно збиратись, брати компанію і терміново туди йти. Дніпровська публіка ще просто не зовсім звична до таких книжкових саме заходів. Так, тому ті, хто вже має досвід взагалі да, там відвідин книжкових фестивалів, ті розуміють, що це не лише ярмарок, а ще передусім, вірніше, це багато-багато інших подій. Це літературні презентації, дискусії. Заради них переважно якраз на ці всі фестивалі і їдуть. Тому цього року ми вирішили все зібрати в одному місці. У нас фестивальний причал, у нас красивий павільйон, два великих павільйони для безпосередньо ярмарку, три навіть павільйони, перепрошую, три павільйони для ярмарку, для книжок, окремо музична сцена, окремо велика сцена, на якій будуть проходити наші кураторські дискусії, це ті, які готуємо саме ми, як фестивальна команда, два видавничих майданчика для дітей і для дорослих, дитячий дорослий павільйон, ну і ще куча всіляких додаткових радостей, які, я думаю, ви побачите, коли вже приїдете. Це не буде шумно? Не будуть заважати один одному там музика, а там, можливо, якась серйозна розмова? Я не думаю, що буде шумно, тому що в нас доволі добре розділені в часі шумні активності і не шумні активності. Продумали це. Звісно, так? Ми про це думаємо. У нас досвід вже відвідування інших фестивалів великий, тому ми стараємось в Дніпрі вже просто з самого початку, вже там на першому, на другому фестивалі, не робити того, що нам не подобалось на, у наших колег. А на кого скажімо, більше рівняєтесь зараз? Ні на кого не рівняємось, хіба що є багато чудових, по-перше, європейських зразків, по-друге, що львівський букфорум, що київський книжковий арсенал – це настільки два великих самодостатніх неймовірних проєкта. Вони абсолютно різні і за духом, і за наповненістю. І от, власне, Букспейс, я сподіваюся, вже одразу теж отримав своє обличчя. У нас ми ставимо перед собою свої цілі, свої якісь вимоги є у команди. І хочемо ще інший світ книжковий. Добре, що не копіюєте, показати. Це безсенсово просто. Дуже добре. Давайте, Олена, про дитячу частину. Минулого року там було, але не все вдалося. Минулого року все було добре. Єдине, що цього року ми більш продумано відносимося до саме цієї проблеми кураторської програми. Тобто, якщо минулого року дитяча програма була максимально наповнена, все, що ми змогли додати в ці 2,5 дні, то цього року у нас є таке розуміння, як кураторська програма, і вона у нас цього року звучить як таке провокативне питання, як не боятися дитячих книжок. От. І, власне, особливості її те, що більше ніж 10 подій саме допомагають відповісти на це питання, як не боятися дитячих книжок. Ви знаєте відповідь особисто? Я думаю, що ми її дізнаємося наприкінці 3-го дня, коли у нас є декілька. Тримаєте інтригу. Ну, звісно, ми маємо запрошувати гостей, і щоб їм теж було цікаво пізнавати цю проблему. Власне, у нас будуть декілька топових подій, так само, як і дорослих, так і дитячих. І от у нас остання дитяча, дуже важлива, це, власне, така розмова-епілог разом зі мною та моєю колегою по дитячій програмі Стефаною Цибренко, про те, як, власне, не боятися книжок, і ми будемо про це аналізувати і спілкуватися з оглядачками, з відомими різних інтернет-ресурсів та просто читачками. Таке питання, на ось такі дискусії, на такі події треба приходити батькам без дітей або з дітьми слухати? Дивіться, вони будуть заважати, можливо, чи їх будуть
розважати там? Ні, наша головна, от все, що стосується кураторської програми, наша головна мета була збудувати такий трикутник. Це батьки, діти і книжка. Угу. І, власне, на цьому ми базувалися і підготовлювали усі події. Є деякі події з поміткою, що це бажано тільки для батьків, тому що там будуть конкретні практичні рекомендації про те, на що варто звертати увагу. Все інше ми раді будемо бачити, коли це буде в партнерстві. І, власне, головна ідея дитячої програми, кураторської, це те, що ми хочемо спробувати надати можливість батькам і дітям розмовляти про книжки і знаходити щось спільне або відкриватися один перед одним, тобто якісь свої читацькі смаки, рекомендації, ну і тому подібне. Для якого віку, з якого віку розраховано дітей? Ох, ми цього року 2-3 років максимально опустили нижню планку, як тільки могли. Тобто від 3+, я думаю, кожна сім'я з дітьми зможуть знайти щось цікаве для себе. Угу. А щодо підліткової літератури, таке актуальне питання, піднімають його останнім часом. Буде щось для підліткового віку? Так, у нас дуже теж один із таких важливих акцентів ми зробили саме на підліткову літературу, тому що це досить нове поняття в книговиданні і в літературі загалом. Тобто, чи коректно вважати це дитячою літературою, чи наскільки це доросла література вже. І... Знаєте, як раніше писали, для дітей, дитячого, так, середнього шкільного віку. Взагалі, дуже багато у світі зараз дискутують стосовно того, наскільки коректний є цей ценз, тому що головне – це вподобання дитини, ну і загалом читача людини, а вже потім обмеження по віку, статі, родом зайнятості. І, власне, про підліткову літературу ми запросили чудових дітей-підлітків до нас, до співпраці. Цього року вперше була проведена літературна премія від підлітків на виворіт, і ми їх запросили на партнерські заходи, в яких, власне, у нас буде 3 заходи, на яких ми спробуємо роз'яснити, поспілкуватися з видавцями, поспілкуватися з батьками, поспілкуватися з самими підлітками, чого їм не вистачає або чого вони не бачать в українській підлітковій літературі і чи взагалі таке поняття, як українська підліткова література у нас наразі є. Добре, дуже багато відповідей буде, так? Я надіюся, так. А кого запросили? Автори, ілюстратори, гості, хто буде, ім'я там, імена називати. Нас же люблять люди йти на зірок. Можна я почну? Ми цього року, у нас так склалася тема фестивалю «Нові форми життя». І ми говоримо про ті зміни, які взагалі відбуваються зараз і в світі, і в суспільстві, і в культурній галузі, і, зокрема, в книговиданні, і в літературі. І у нас ряд цікавих дискусій, ми будемо їх робити і на відповідно мистецькі теми, відповідно на політичні і соціальні теми, і відповідно на книжкові. І, власне, у нас дуже хороші спікери. Ці всі програми, вони, якщо ви подивитесь на сайті, вони розділені в окремі тематичні розділи. Це «Нові форми життя» – наша кураторська програма. Це «Книжки майбутнього», про які ми говоримо саме окремо суто про книговидання, про нові тенденції, про співпрацю з медіа, тобто як це все відбувається. У нас буде... Ну, звісно, український топ-5 зірковий, тобто це Оксана Стефанівна, Андрухович цього року до нас приїде, Сергій Жадан. А ми цього року покликали просто дуже цікавого дослідника Девіда Патріка Ракоса, як книжка якого виходить «Війна у 140 символах», і вона, власне, вже буде видана і перекладена в Україні про інформаційні війни, власне, з чим ми зараз боремося і живемо. І у нас буде Дмитро Кулеба, це постійний представник при Раді Європи від України і колишній культурний дипломат на наших дискусіях. У нас буде цього року прекрасний польський гість Марчін Скрабка, який буде розповідати про гейміфікацію книжок, про те, як медіа і книжки можуть робити разом дуже неймовірні проєкти. Це, я думаю, буде просто фантастичний воркшоп, тому що вони будуть давати майстер-клас зі своєю колегою, як це все можна втілити в життя, які можна робити там застосунки різноманітні мобільні, і як робити по віртуальні ігри, там, так, різноманітні так, квести, саме по книжках, і як з цим всім взаємодіяти.
У нас будуть в тому числі дискусії про декомунізацію в мистецтві, в візуальній культурі. Будемо говорити про нове життя музеїв, про те, як нові сучасні медіа дозволяють нам працювати з цим всім матеріалом, і як зробити так, щоб музеї не відмирали, а навпаки отримували нове дихання. У нас буде кураторка Оля Балашова на цю тему читати лекцію, київська наша гостя. І у нас буде дискусія про український, власне, оцей святий наш канон, про всіх наших шевченків в смушевих шапках і Лесі, які помирають в сухотах. От, власне, на базі, пам'ятаєте, можливо, цей скандал з Олександром Гріховим, з художником, який зобразив Шевченка в образах супергероїв світової, власне, масової культури, і як це все прибічникам традиційно, скажімо так, сприйняття українського іконостасу трошечки піджало. От. І оці всі кейси ми будемо розбирати. У нас також буде на дискусії Ольга Балашова, у нас буде Олександр Ройбурт, художник відомий і директор зараз Одеського художнього музею. Де люди можуть читати, книжковий, планувати собі? Міжнародний книжковий фестиваль BookSpace, bookspacefest.com. Наш сайт. Там є вся інформація і по гостях, і по подіях, і програми дуже зручно користуватися, і всі події автоматично можна додати в свій календар. І Фейсбук, я так розумію. І Фейсбук сторінка наша, де вже створені події, до яких можна і окремо доєднатися по програмі, щоб було зручніше. Ну, ще багато про що хочеться розмовляти, не маю часу, на жаль. Скажіть, до якого стенду обов'язково треба підійти і скільки грошей брати людям, які планують купувати? Треба відвідати кожний павільйон. Я вже, от у нас три павільйони з книжками будуть. Це дорослий павільйон, де буде доросла література, дитячі відповідно. Дитяча література, підліткова. Так. І обов'язково раджу відвідати павільйон з картинками, де можна ознайомитися з українськими видавництвами, які друкують комікси, і також побачити виставку, яку ми привеземо з Харкова. Так? Ми привеземо неймовірні виставки, які роблять діти, і повірте мені, такого ви ще не бачили. Це не дитяча виставка, це те, що можуть робити діти, якщо їм не заважають творити дорослі. І, до речі, буде це харківська студія Аза Нізімаза, і керівник її Микола Коломієць буде у нас на фестивалі в кураторській, в дитячій програмі, власне, буде читати лекцію про те, як вони живуть і роблять такі неймовірні штуки. Я дуже раджу, от просто обов'язково прийти послухати і подивитися на виставку, супер, яка буде в павільйоні. Давайте ще раз, коли? 21-23 червня. Починається. Починаємо красивим офіційним урочистим відкриттям о 14-й в п'ятницю. І закінчуємо не раніше 10-ї в неділю ввечері. Просто фантастичним, неймовірним проєктом музичним, місцевим, який просто розірве вам всі шаблони. Клас. Так. Дякую. Супер. Приходьте. Бажаю вам, нехай все, погоду. Погоду обов'язково. Всім. Так. Дякую за участь. Дякую вам. Ще раз подякую нашим гостям за розмову. Ось такий книжково-літературний путівник по BookSpace уклали вже цими вихідними. Глядачам нагадаю, в нашій студії були Алла Рибіцька, кураторка української програми та книжкового ярмарку, та Олена Юрчук, кураторка дитячої програми.